тільки в п'ятницю зранку, в п'ятницю 29 листопада зранку, коли вже стало ясно, що не буде підписано угоди про асоціацію, оце вже стало остаточною такою, ну, чорною крапкою, коли стало зрозуміло, що, ну, насправді ми цю частину битви програли. І що робити далі, було неясно. Було радикальніше крило, яке казало, нам треба тут стояти, розширювати протест. Було і спокійніше крило, яке казало, ви знаєте, це битва вдовгу, на жаль, ми цю битву програли, треба відступити, готуватися до якоїсь іншої битви. Але потім стався розгін Майдану, і він все розставив на свої місця. Мені здається, що на вечір 29 листопада абсолютно більша частина цього Майдану була вичерпана. Люди були втомлені, всі активісти, які починали Майдан, вони на той момент або похворіли, або вони були просто втомлені, змучені там недосипанням, і Майдан вичерпувався. Коли станом на третю ранку Майдан залишився повністю без звука, без світла, без великих динаміків, мені здавалося, що він не протягне і до ранку. Залишалося просто кілька сот людей, які там грали на гітарах, якось грілися коло невеликих багать, і здавалося, що все, на цьому все вичерпано. Хтось там переконав Януковича, що якщо зачистити цей Майдан під нуль, то на цьому протесті захлинеться. Але сталося зовсім навпаки. Тому що люди, яких украли тільки що європейську мрію, вони зрозуміли, що вони зараз на очах крадуть залишки гідності, залишки хоч якоїсь там довіри і поваги до себе. І я думаю, що це змусило на наступний день вийти мільйон. Для мене очевидно, що розгін Майдану планувався. І те, що в четвертій ранку туди приїхали ці комунальні машини зі щитами, те, що рівно о четвертій поклали весь мобільний зв'язок, і ми десь півгодини ми не могли навіть мобільними телефонами користуватися. Те, що така кількість беркуту була зігнана. Те, як вони на самому Майдані діяли, коли вони заганяли в куток, в кільце, під цю стелу цих нещасних людей, які залишалися, все показує, що був план саме такий. Підчистити, залякати, показати демонстративну силу, показати таку силу, так залякати, щоб на довгий час відбити будь-яке бажання противитися владі. Не спрацювало. Близько півночі, в ніч 29 на 30 листопада, спочатку нам пообіцяли, що протримається громадська озвучка до ранку, потім ми поставимо свою. Потім на наших очах почали відключатися динаміки. Спочатку нам сказали, що немає світла достатньо, потім, що немає пального для дизель-генератора, потім пообіцяли, що буде менший динамік, ще менший. А о третій ночі на Майдан спокійно заїхала величезна фура, заїхала через всі кордони міліції. Ми туди бусиком не могли заїхати, тут фура заїжджає. І на наших очах просто завантажують залишки сцени, динаміків в цю фуру, і фура виїжджає. Початок на четверту ночі, Майдан без світла, без звуку, без сцени. І ми бачимо просто кількасот людей, які залишаються, і вони фактично лишилися один на один із собою, без жодної організації. Спочатку заїхали комунальні машини, вони заїхали в нижню частину Майдану, трошки нижче від пам'ятника засновникам Києва. Це були великі вантажівки із щитами, які вони хотіли розвантажити. Там їх зустріли ультрас, зустріли дуже агресивно. Я зразу ж побіг туди для того, щоб не було конфлікту між комунальниками і між ультрас. Ми знали, що це буде використано для міліцейської зачистки. І нібито цей конфлікт вдалося врегулювати. Ми домовилися, що комунальщик розвантажить ці щити, машини виїдуть і на цьому все закінчиться. Але буквально за лічні хвилини все одно беркут почав рухатися. Я думаю, вони надіялися, що ми поведемося на цю провокацію, буде якась сутичка з комунальниками, і тоді міліція вступить. Сутички не було, але міліції це вже було все одно. У них був план в четвертій почати штурм, і вони почали це робити. Я пам'ятаю, коли я прийшов додому, і в мене перед телевізором сидять мовчки мама, дружина і дочка. Вони мовчають жодного слова, і просто всі троє плачуть. Просто. І я ці сльози ніколи не пробачу, і думаю, що це той настрій, в якому вся країна тоді проснулася в суботу зранку. Це просто така безсила лють, це розуміння, що далі не можна просто так це лишати. Я думаю, що це просто таке, країні привідкрилася така чорна прірва, така чорна безодня, куди вона сповзає, що кожен зрозумів, далі просто так залишати не можна. Для нас це було розуміння, що завтрашній день, 1 грудня, він стане вирішальним. Стало зрозуміло, що ми вже готуємо не просто черговий мітинг, не просто чергові вічі, а щось таке, що має початися абсолютно нова сторінка в історії країни. Я думаю, що це відчуття вирішального моменту, воно дуже чітко з'явилося.